Нафтова катастрофа у Мексиканській затоці посилила інтерес американців до відновлювальних джерел енергії. Серед прихильників більшого використання енергії сонця та вітру навіть Барак Обама. Щоправда, майбутнє зеленої енергетики деякі фахівці сприймають скептично. Експерт Роберт Брайс з Техасу написав цілу книгу, де переконує у неефективності альтернативних джерел енергії. Розповідає Юрій Саєвич. Сонячні панелі на даху будинку Брайсів забезпечують лише третину електричної енергії, потрібної для сім'ї. Голова родини Роберт Брайс, експерт з енергетики, їх встановив для експерименту. Ми мусимо бути реалістичними щодо того, що може нам дати сонячна енергія. Вона не така надійна і відносно дорога в порівнянні з звичайними методами виробництва електрики. Роберт Брайс – автор книги «Жадоба енергії». У ній експерт за допомогою простих математичних розрахунків та фізики доводить, що два головних види альтернативної енергії – вітру та сонця – дорогі та малоефективні. Автор каже, що для виробництва однакової кількості енергії під вітрові турбіни потрібно в 20 разів більше землі, ніж займає одна газова свердловина. До того ж, Брайс спростовує твердження, що нібито зелена енергія зменшить енергетичну залежність Сполучених Штатів. Адже 95% покладів неодімію, елементу необхідного для виготовлення вітряних турбін, знаходяться в Китаї. Риторика щодо того, що ми маємо цілковито замінити нафту та газ альтернативними джерелами енергії, розходиться з дійсністю. Люди легко і зручно забувають про масштаби виклику. Брайс стверджує, що природний газ – це найдешевше, найчастіше і найдоступніше джерело енергії для США нині, а ядерна енергетика – енергія майбутнього. Природний газ і ядерна енергетика – це, на мій погляд, енергетичні джерела майбутнього. Чому? Тому що вони можуть забезпечити нам стільки енергії, скільки ми потребуємо, за ціною, яку ми можемо собі дозволити. Брайс закликає відповідальних за сучасну енергетичну політику відкрити очі і подивитися на речі реалістично. Юрій Саєвич, «Голос Америки».